Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка поліцейські виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. Ще трьох нетверезих водіїв зупинили у Хмельницькому. В обласному центрі зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшов 41 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей, з них 2 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми 520 грам. Фестиваль оркестрових шоу триває у Хмельницькому. Такий захід в обласному центрі відбувається вперше. Про це повідомила заступник начальника управління культури та туризму міської ради Світлана Шевченко. Ми запросили досить такі гарні колективи. До нас приїжджає національний президентський оркестр, це один із кращих духових оркестрів нашої країни. До нас приїжджає оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України з міста Чернігова. До нас приїжджає дитячий колектив, але надзвичайно такий сучасний. Це оркестр дитячої студії «Сувенір» з міста Києва. Ось до нас приїжджають барабанщиці, оркестр барабанщиць з міста Одеси, це студія 117. Ми запросили колектив мажореток «Іріс» з Угорщини. Також до співпраці запросили народний колектив сучасного бального танцю «Альборадо», театр пантоміми «Пармезан» та театр вогню «The Lights». Додаткові тролейбуси курсуватимуть 10 та 11 травня у Хмельницькому у зв'язку із проведенням фестивалю оркестрів. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, додаткові тролейбуси курсуватимуть з 23:30 за напрямками мікрорайон Озерна, автостанція номер 1, до зупинки завод «Катіон» вулицями Інститутської та Львівське шосе та мікрорайони Ракове, Гречане, Дубове. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. 70 спортсменів Хмельниччини змагалися у відкритому чемпіонаті Хмельницького з настільного тенісу серед юнаків та дівчат. Змагання відбулись у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3, що на вулиці Спортивна, 16. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. У змагання взяли участь спортсмени із 5 міст Хмельницької області, а саме Хмельницького, Красилова, Славути, Ізяслава і Старокостянтинова. Змагаються спортсмени різних вікових груп, починаючи з 2000 і до 2009 року народження і молодші, розповідає секретар Федерації настільного тенісу міста Хмельницький Микола Ярошенко. Сьогодні представлені різні вікові категорії спортсменів. Зараз грають 2007-2008 рік юнаки і дівчата. Андрій Несенчук займається настільним тенісом вже 8 місяців. І це його перша перемога. Я хотів спробувати, на що я здатний, і от я вже тут і граю на змаганнях. Я ще ніколи не перемагав перше місце, і от така, так вийшло, що я всіх виграв і став на перше місце. Андрій Несенчук каже, що до цих змагань готувався ретельно. Я качаю ноги, віджимаюся. Ще стою, в мене є вдома стіл, ще стою і випрацьовую праву руку і ліву. Хмельничанка Марта перед змаганнями каже, що хвилюється. Зараз тривога, страх, бо зараз дуже тяжка гра. І це адреналін, коли ти граєш, і дуже приємно за те, що саме ти виконуєш цю роботу. Учасниця змагань Марта Доронська каже, що настільний теніс розвинув у неї силу волі. Силу волі і силу духу. Наприклад, от я до настільного тенісу я дуже багато плакала, чесно. Я всього боялася, але з настільним тенісом я почала більше якось тримати себе в руках. За результатами змагань буде сформована команда, яка виступить на чемпіонаті області з настільного тенісу, який відбудеться 18-19 травня у місті Красилів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!